у цій порі я вам розказую про надзвичайні події, які трапилися на території міста та краю за останню добу. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. Через порушення правил пожежної безпеки ледь не спалили власне житло. У Костополі рятувальники ліквідовували займання в одному із приватних будинків. Як з'ясувалося, у надзвичайній ситуації винні необачні господарі. Уже на місці надзвичайної події вогнеборці встановили осередок займання у коморі будинку. Вогнеборці, оцінивши ситуацію, приблизно за 5 хвилин ліквідували пожежу, не давши розповсюдитися вогню на житлові приміщення оселі. Ніхто із господарів не постраждав. Вогонь знищив електродуховку та холодильник «Дніпро». Також були закопчені стіни та стеля. Костопільчани мало не позбулися власного житла, бо господиня у приміщенні комори залишила без догляду увімкнену електродуховку, в якій готувалася страва. Через якийсь час вона загорілася, поступово полум'я перекинулося на холодильник та стелю. Вчора на Рівненщині трапилося декілька прикрих інцидентів із маленькими дітьми. В Острозьку районну лікарню потрапила однорічна малеча із діагнозом отруєння. Дитина випила миючого засобу білизна, а в Ощанському районі із численними опіками тіла потрапила в лікарню кількамісячна дитина. Ненароком малеча перевернула на себе окріп. У службі з надзвичайних ситуацій закликають батьків пильніше слідкувати за своїми чадами, адже лічені секунди без догляду можуть обернутися непоправною бідою. Ну а тим часом у Рівному охміліла матуся загубила на ринку свою 9-річну дитину. Відомо, що до обласного центру жінка приїхала з району за обновками. Тут зустріла свою подругу, з якою посиділи за чаркою. А вже за якийсь час розгублена матір повідомила міліцію про зникнення своєї дівчинки. Майже одночасно на лінію 102 надійшло повідомлення із одного з магазинів, що у них знаходиться дитина. Жінку притягнуто до адміністративної відповідальності за невиконання батьківських обов'язків належним чином. Порушників на дорогах допомагають фіксувати новітні технології. На автомагістралях області уже другий місяць працює система відеоспостереження «Гарпун». У ДАІ переконані, такий вид відстежування ситуації на дорозі неабияк вплине і на аварійність. Яким чином – дивіться у нашому наступному сюжеті. Водія усієї іномарки інспектор ДАІ зупиняє за перевищення швидкості. Це порушення зафіксувала система відеофіксації «Гарпун». Для підтвердження вартові доріг демонструють відзняті кілька хвилин тому фото. Так. Ви бачили, шановний водій, що це хвилина цей стоять? Ні, не бачив. З якої швидкості ви їхали? З якої? 117 кілометрів. Ну, мабуть, 117 чи 110. Ви перевищили? Ну, перевищили. Тепер водію Максиму передбачено покарання згідно кодексу про адмінпорушення. Передбачена відповідальність в розмірі 510 гривень штраф за перевищення швидкості. Дуже багато. Трохи менше, як за 2 місяці, відколи на обласних дорогах працюють такі електроспостерігачі, зафіксовано більше 300 порушень правил дорожнього руху водіями. Саме завдяки цій системі. Ще більше кермувальників, переконані державтоінспектори, стали уважнішими. Водії на автодорогах стають набагато дисциплінованішими. Психологічно теж, мабуть, допомагає в цьому. Прилад «Гарпун» дає можливість фіксувати перевищення швидкості на відстані до 1500 метрів. Його вмонтовують у спеціальні металеві бокси. Ставиться понесення служби в антивандальний бокс, звіряється робота по телефонному режимі, закривається і працюється в автоматичному режимі. Завдяки програмному забезпеченню при виявленні порушення відеоролик передається на комп'ютер співробітників ДАІ, які несуть службу на стаціонарному посту або в патрульному автомобілі за кілька тисяч метрів від місця встановлення відеонагляду. Отака картинка отримується на наш комп'ютер. Тут показується широта, швидкість, дистанція, наприклад, вимірювання, широта, довгота, тобто знаходиться там, де знаходиться, що ніхто не може оспорити в зв'язку з тим, що стаціонарно встановлений прилад. Аби посилити увагу водіїв на дорозі та попередити про відеонагляд, на узбіччях автошляхів розміщені і спеціальні знаки. В основному дана система «Гарпун» встановлюється
в населених пунктах та в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод. Загалом на дорогах обласного значення встановлено 13 спеціальних металевих боксів, з яких ведеться відеоспостереження. Інспектори наголошують, вони не бояться примхів погоди, тому працюють фактично безперебійно. Вимикаються лише на час зміни зарядного пристрою. Тому водіям радять бути максимально уважними та неухильно дотримуватися швидкісного режиму руху. Адже саме цей фактор, підсумували вартові доріг, найчастіше стає причиною жахливих аварій. Ну а далі коротка статистична інформація. За останню добу на дорогах області зареєстровано 1 ДТП, в якій одна особа травмована. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушили правила дорожнього руху 165 разів, а 15 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. За минулу добу до чергових частин міських та районних відділів міліції надійшло 228 повідомлень про пригоди та злочини, із яких 57 кваліфіковані як кримінальні правопорушення. Рятувальна служба області ліквідовувала 3 пожежі. Сталося 4 нещасні випадки. І на цьому у мене все. Якщо хочете знати більше, заходьте на веб-сайт нашого телеканалу. Вам бажаю обачності, аби самому не потрапити у халепу. До зустрічі у цій студії.